Напередодні травневих свят в мерії міста проходить виставка ікон з бісеру. Всі експозиції виготовлені за абсолютно новою методикою, започаткованою самим автором. Як запевняє художник, відтепер, окрім всесвітньо відомого петриківського розпису, Дніпропетровщина може пишатись новим видом творчості – мозаїкою з бісеру. Перед вами виставка межівської мозаїки. Це новий бренд. Тобто я вас вітаю з тим, що на Дніпропетровщині, крім петриківського розпису, який славляє наш край, ще є нове таке утворення, нове художнє формування, як межівська мозаїка. Це мозаїка бісером, чеським бісером, але така технологія, яка відрізняє її від будь-якого типу заняття з бісером. На виставці представлено 7 картин. На їх виготовлення витрачено 2 мільйони бусинок. Кожне із представлених художніх полотен створено дітлахами в рекордні строки. 14 гуртківців за 20 днів створили величезне полотно, 1,5 метра. Це Ісуса Христа. А вже пізніше ми перейшли до наступного проєкту. Ми звернулися до шкіл і по школах, це школи нашого району, провели флешмоб, де 140 дітей за 10 днів зробили величезне панно апостол Павло. За словами автора, натхненням для створення цих картин стали церковні мотиви. Пан Олександр поділився і майбутніми планами. Каже, що завдяки своїм роботам планує потрапити до книги рекордів Гіннеса. Не залишились байдужим до такого виду творчості і гості експозиції. Дуже подобались дані роботи, так як я такого ще не бачила. Для мене це щось нове. Технологія дуже подобалась. Така, кажеться, що все дуже складно, на самом деле все дуже просто. Об'єктив, 27 канал. І на сцені, як на війні. Чоловіки у камуфляжі з символікою та навіть зовсім ще юні парубки з балаклавами на обличчі – так у Рівному блокували концерт Ольги Полякової. Мовляв, тому, хто заробляє гроші за поребріком, в Україні не співати. Сидить на троні, розкарячила отак ноги голі, тримає палку, і в неї тут тризуб, і на голові кокошник тризуб – це називається знущання нашими символами. Ще у 2016 році міськрада прийняла рішення заборонити в Рівному концерти шоу бізнесових діячів, які гастролюють у Росії. Утім, і тут є законна шпарина. У міністерському списку артистів нон-грата прізвища Полякової немає. Хоч і прийшли активісти у воєнній формі, втім обіцяли – усе буде мирно. Хочуть лише переконати рівнян не йти на концерт гастролерки і добровільно здати квитки. Я являюсь русскоязычной певицей, при этом я гражданка Украины с четкой патриотической позицией. У меня живет мама в Москве, и об этом тоже знает вся страна. Я никогда не давала ни одного концерта в оккупированном Крыму. Даже речи быть не могло о том, чтобы я выступала в ДНР и ЛНР. Не будет танцев на крови. Я не собираюсь танцевать на крови. Я собираюсь поднимать украинский дух. Втім, мирно не вийшло. За декілька хвилин до концерту у рупор оголосили про замінування приміщення театру. Оцепляємо територію. Вхід до драмтеатру заблокували, будівлю оточили копи, а рівнян попросили відійти на безпечну відстань. Незадоволені шанувальники Полякової лютували та все ж чекали початку концерту. Ми в шоці. Всі наші емоції. Одні жінки зібрались на концерт. Невже нас не можна пустити? Це мій вибір є. Я сьогодні прийшла, хочу на концерт. Це моє право. Так, і їхнє право стояти, але не забороняти мені йти на концерт. Нема людям чим зайнятися. Це все, що ми можемо сказати з цього приводу. В місті набагато більше проблем і є чим зайнятися. Але це діти, якби, нема що сказати більше. Потупцяти фаном неоднозначної співачки біля театру довелося більше 3 годин. З добряче попсованими нервами та все ж Полякова вийшла на сцену о 9:00 вечора. Це було так тяжко! Тож сеанс лікування зірки, як і рівнян, від національної шизофренії не вдався. Тим часом такі загрози замінування вкотре створюють картинку ворожим пропагандистам. Глашатаї Кремля отримали привід поспівати про українських кровожерливих бандер.
Професор кафедри географії та методики навчання, кандидат геолого-мінералогічних наук Йосип Свинко давно мешкає у Тернополі. Та родом чоловік із села Ямна-Долішня Перемишльського повіту, сьогодні територія Польщі. У жовтні 1945 року його родину, як 123 тисячі українських родин Холмщини, Підляща, Надсяння і Лемківщини, переселили з прадідівських земель на територію радянської України. Йосипу Михайловичу тоді було 10 років. Та попри те, він добре пам'ятає, як у ту ніч прийшли військові у село і всіх зігнали у товарні вагони, без бортів і накриття. Пригадує, було холодно, падав дощ. На вулиці жовтень. На українські землі їхали 7,5 тижнів. Хоч за сприятливих умов автомобіль долає таку відстань за 5 годин. Я собі пригадую, як я був найменший, то мене закрутили в перину, і я на тому, на відкрито, бо ж ні даху немає, нічого. Я ранком просипаюся, то в мене збрів, сосульки висіли, так все замерзало абсолютно. Так, ну і так ми приїхали, знову викинули в сніг. Тоді десь мама пішла, знайшла якусь таку розвалену хату, недалеко село було Лошним. І там ми якось побули ще в тому хліві. Дружина Йосипа Михайловича має схожу долю. Сім'я Марії Михайлівни також зазнала депортації у 45-му році. На той час маленька Марійка ходила у перший клас. Нас везли теж в східні області України, але той, що візив до поїзді, нас якийсь начальник, чи як, чи провідник, підказав нам, що вам не треба туди їхати, вам краще би тут було десь остатися. Ну і так, мій тато то взагалі такий був, ну ніби не староста того села, але він такий розумний чоловік був, він порадився зі своїми людьми і так і жили. Тобто, що ми мали, нам, правда, дозволили все з собою вести, там і шафи, і все, і все, і все. Скинули там біля село Стрілковичі, це біля Львова, і каже, їдьте по селах і шукайте собі, де є по цій хати, і там будете жити. 6 травня 1947 року уряди ПНР і УРСР оголосили спільну заяву про закінчення переселення поляків з території УРСР до Польщі і українського населення з території Польщі до РСР. Навіть застосовуючи жорстокі репресії, польській владі не вдалося повністю очистити територію по лінії Керзона від українців. Ще суворіші події чекали на тих, які правдами-неправдами уникали депортації. Історики називають різні цифри українців, що залишилися на території Лемківщини, Холмщини, Підляща та Надсяння після 1946 року – від 150 до 220 тисяч осіб. Саме на їх усунення була спрямована акція «Вісла». Йосип Михайлович та Марія Михайлівна із сумом розповідають про події, які трапилися пізніше у 47-му році. Минає 70 років з часу однієї з найтрагічніших і водночас маловідомих широкому загалу сторінок післявоєнної історії українців в Польщі, пов'язаної з так званою акцією «Вісла». Акція «Вісла» – це кодова назва злочинної військової операції виселення українців, точніше, це ж треба називати депортацією українців і членів змішаних українсько-польських сімей, якщо був хтось одружений, сімей з їх одвічних прадідівських земель, розташованих в південно-західній частині Польщі. Розпочалася операція «Вісла» 28 квітня 47-го року. Українців примусово вивозили подалі від польсько-радянського кордону, розпорошували по одній родині в село, аби ті поступово втрачали національну ідентичність. Так у Польщі вирішилося українське питання. Цьогоріч з нагоди 70-ї річниці і з її проведення в різних регіонах України планується ряд заходів, під час яких українці можуть вшанувати пам'ять своїх предків, які постраждали у рамках проведення акції «Вісла». Франківці пересідають на ровери. В місті відбувся традиційний весняний флешмоб велосипедом на роботу і навчання. З самого ранку поціновувачі двоколісників влаштували на Вічовому майдані неформальну тусовку. Спілкувалися про цікаві локації для їзди на велосипеді. Пояснюють, місто ідеально підходить саме для цього виду транспорту. Тільки треба їздити на велосипедах або ходити пішки. Тобто автомобілем тут важко їхати, тому що місто не є велике, дороги також.
і це досить зручний спосіб їзди на роботу. Та франківці розпочали не лише сезон катання на велосипедах, але й самокатах. Запевняють, їх теж можна сміливо використовувати, добираючись на роботу або навчання. Надзвичайно зручно, бо відміну від велосипеда, я раніше теж 6 років їздив на роботу, власне, іменно самокатик просто складається, ставиться десь буквально під плінтус і собі тихенько чекає того моменту, коли треба проїхати кілометр 2-3 додому. Аби провести час з користю, учасникам зустрічі нагадали про невідкладну допомогу у випадку, якщо з велосипедистами трапилася біда. Кажуть, дуже важливо виграти час до приїзду швидкої допомоги. І головне – робити все обережно, аби не нашкодити потерпілому. Так, щоб людина не померла від того, що ти їй надав, а навпаки ти її врятував. Тобто, щоб не ламати ребра, скажімо так, щоб не перетьомити в лапках людину. Ну і щоб зробити так, щоб її доправити до травмпункту, щоб не було кровотечі і всяких різних ускладнень. За словами велоактивістів, нині в Україні лише 4% велосипедистів знають, як правильно надавати домедичну допомогу. Відтак закликають франківців досконало вивчити ці правила, аби у випадку потреби врятувати життя своїх друзів або рідних. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Чернівецька міська рада прийняла рішення про виділення 1 мільйона гривень на підтримку футбольного клубу «Буковина». Попередньо про надання фінансової підтримки для команди депутати міської ради говорили ще на початку року. Проте виділити ці кошти спромоглись тільки зараз. Чи допоможуть ці кошти єдиному професійному клубу зараз та наскільки критична ситуація в команді? Депутати Чернівецької міської ради нарешті прийняли рішення щодо надання фінансової підтримки футбольному клубу «Буковина», яке вони обговорювали під час сесії протягом декількох місяців. Однак замість обіцяних 2 мільйонів гривень на баланс команди надійде тільки один. У нас не оплачений на даний момент атестаційний внесок. Ми все чекали офіційних цих коштів, у нас не було можливості оплатити. Також вже треба платити, вже в червні у нас буде внесок стартовий на наступне коло потрібно оплачувати. Також буде оплачуватися всі такі необхідні речі. Це проживання футболістів, це виїзди на зустрічі. Проте навіть після виділення цих коштів ситуація в клубі залишається критичною, говорить генеральний директор «Буковини» Ігор Наболотний. Скажу вам відверто, що якщо би так, як депутати пропонували спочатку, вони б і перенесли це питання на травневу сесію, а оскільки у нас сесія вона травнева, а по факту вона затягується до кінця червня, то цих коштів вже, можна було сказати, Буковині було б не потрібно. Бо просто команди б вже на даний момент, станом на червень команди б вже не було. Ігор зазначає, що виходом з даної ситуації є створення комунального підприємства на базі клубу. Ситуація така в державі, що просто спонсора такого крупного немає, який би тягнув команду. Тобто вони вже давно йдуть шляхом створення комунального підприємства. Чи це є для нас виходом ситуації? Я думаю, що так. В будь-якому випадку, чи є спонсор, чи нема, команда на якомусь певному мінімумі буде існувати. Тому я думаю, що це як з варіантів, і я думаю, що треба рухатися в тому напрямку, щоб все-таки створити комунальне підприємство. Наступний матч Буковина зіграє на своєму полі проти ФК Полтава 29 квітня. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Третя церемонія нагородження добровольців Чернігівщини орденом «Лицарський хрест» відбудеться 5 травня у залі міського палацу культури. Вкотре організаторами заходу виступили волонтерки жіночої сотні самооборони Чернігова. Кожну церемонію ми так визначили, що ми будемо нагороджувати 20 бійців. Десь 4-5 з них будуть посмертно, бо дуже багато хлопців-добровольців саме загинули з початку війни. І 15-16 хлопців – це вже наших хлопців, які вже відвоювали, чи може зараз ще воюють. Нагорода «Лицарський хрест» з'явилася не так давно у Чернігові. Представниці жіночої сотні зробили цю народну відзнаку саме для бійців-добровольців. Жінкам допомогли втілити проєкт учасники спілки ветеранів Тернопільщини – військові, котрі воювали у АТО. Вони розробили орден, який припав до душі чернігівським волонтеркам. Щоб отримати необхідні для церемонії відзнаки, жіноча сотня збирає кошти самотужки.
Допомагають волонтерам небайдужі чернігівці, меценати, колеги з інших регіонів. Крім того, розповіла Оксана Тунік-Фриз, церемонію «Лицарський хрест» так урочисто чернігівці проводять чи не єдині. Тому за досвідом приїдуть гості. Великий інтерес проявила Одеса до нашого заходу. І нам приємно, що дівчата з Одеси, Одеська самооборона, приїдуть до нас на захід 5 травня. І також подивляться, як це вже вони там активно відстежують все те, що там у нас в Фейсбуці на сторінці, як це відбувається, приглядають відео про наших хлопців. І ну, вони мають намір також зробити в Одесі такий самий захід. Представниці жіночої сотні також повідомили, що для участі у наступній четвертій церемонії можуть подавати заявки усі бажаючі добровольці Чернігівщини та їх знайомі чи родичі. Звертатися жінки просять на сторінки волонтерського центру або «Лицарський хрест» добровольця Чернігівщини у соцмережі Фейсбук. Церемонія «Лицарський хрест», кажуть організатори, покликана не лише підтримати наших бійців та вклонитися пам'яті загиблих, а й допомогти молоді пізнати нову українську історію. Вхід на церемонію вільний. Шість тонн м'яса отримали прикордонники краматорського загону від полтавських підприємців та влади. Купували яловичину на Донеччині. Близько 4 тонн з 6 відправлять до Харкова і розподілятимуть по прикордонним службам. Тут нам дуже активну допомогу надали місцеві органи самоврядування Полтавської області. Хоч Полтавська область і не є прикордонною, але знаєте, кордон – це така річ, до якої мають бути дотичні всі без виключення. І нам було надзвичайно приємно, що і губернатор області, і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, вони відгукнулися на наше прохання і допомогли зібрати невеличку допомогу нашим хлопцям. Перед тим, як м'ясо потрапить на стіл військових, його перевіряють спеціалісти ветеринарної медицини. Ми якість м'яса визначаємо за основними органолептичними показниками. Ну, тобто запах його, от зовнішній вигляд, туалет, туші. От такі основні напрямки. Якщо у нас виникають сумніви, ми вже направляємо, потім відбираємо проби, направляємо дану продукцію до лабораторій. Ну, самі бачите, запах свіжого м'яса, тобто ну, сумнівів тут не виникає ніякого. Начальник прикордонної служби говорить, забезпечені добре, втім допомога від громадськості завжди на часі. Люба допомога з боку громадських організацій важлива для прикордонників, в частності для Краматорського прикордонного загону. Потреба є в технічному забезпеченні, що неодноразово допомагають і громадські організації, і Євромісія. Представники громадської ради прикордонної служби систематично залучають допомогу військовим, яка йде на передову. Часто співпрацюють з полтавським місцевим самоврядуванням. До того ж, полтавське комунальне підприємство пообіцяло протягом літа щомісяця надавати близько тонни питної води прикордонникам. После окончания Второй мировой войны население украинское было с польских территорий из-за Керсони, там, ну, и так далее. В общем, были переселены на территорию, ну, за новые границы Советского Союза. Ну, соответственно, польское население было переслано на территорию Польской Республики. Любое насилие – это нехорошо, а считать геноцид – не геноцид. Ну, их же не убивали, там, не истребляли, просто выселяли. Ну, я бы не одобрила, наверное, у каждого должна быть свобода выбора, где ему жить, с кем ему жить. Я сама полячка, хоть не украинка, но все равно считаю это неправильно. Мы же этой истории не проходили, конечно. Это сейчас только всплывают эти исторические факты, эта операция «Висла». Ну, на мой взгляд, это было, ну, просто геноцид украинцев. От що я можу сказати? Надо цю історію ізучати, ізучати. От я можу так сказати, щоб не бути стидно, що наступний, допустимо, юбілей цієї операції, щоб ми могли розуміти всі історичні факти. Хто винуватий, хто прав. Ви знаєте що-небудь про операцію «Вісла», річниця якої сьогодні відзначається? Ні. Ну, це воєнна операція була. Ні, я не знаю. Ні, не знаю. Що я думаю? Я думаю, що польський народ і український повинні жити в мірі і у дружбі. І от вони повинні общими усиллями боротися з Путіним. Якщо впаде Україна, він доберется і до Польщі.
Нас ні, нас совєтська влада дуже організована, дуже. Нас переселили в ціле село під гаслом в трудодефіцитні райони України. Там вони голодом виморили, от нас туди повезли. Ми опинилися в Херсонській області від Каховки 140 кілометрів вище. Це негатив, це була трагедія. Чому? Ну як чому? Ну переселили людей своїх земель, своїх домівок. У нас навіть в родині були шаленки. Лемки переселяли, один в Донецьк, один ще кудись. Тому та родина не могла позбиратись докупи. Це трагедія була для людей. І для наших, і для тих, і для тих. А що вам відомо про операцію «Вісла»? «Вісла»? Нічого не говорить. Не в курсі. Скажіть, а відомо ли вам щось про операцію «Вісла»? Ні. А, війна. Войну это было, операция «Висла». Ну, вряд ли я смогу дать точный ответ, а не хочется просто ну, так говорить. Ну, приблизительно, может, что-то. Нет, простите, это неудобно потом будет. Скажите, известно что-то про операцию «Висла»? Нет, девушка. Знаете что-то про операцию «Висла»? Нет, знаю, но это долгая история. Скажите, известно что-то про операцию «Висла»? Нет. Скажите, а известно ли вам что-то об операции «Висла»? Нет. Вау. Нет. Нет, спасибо. Скажите, а вам известно что-то про операцию «Висла»? Известно, мы не знаем. Скажите, а известно ли вам что-то об операции «Висла»? Нет, неизвестно. Скажите, а знаете что-то про операцию «Висла»? А знаете что-то про операцию «Висла»? Операция «Висла» — это война была, Вторая мировая. Скажите, а знаете что-то про операцию «Висла»? Нет, не знаю. Ну, это из истории, не учили? Нет.